знак того, як знак очищення. Тобто Христос був не першим, хто започаткував це свято. Тоді, коли він хрестився, то разом з ним після нього, точніше, почали хреститися всі. Заходили всі люди, побачили, які магічні властивості він почав мати, і всі почали хреститися. Власне, що вода змиває всі оці нечисті, оці всі. Ще Адам і Єва проділки. А як же ж? А скажіть, а ви займаєтесь мороживанням, ви пірнаєте в ополонку? А ви знаєте, ми маємо мрію розпочати таку традицію. Я не знаю, звідки ви вгадали, я сьогодні, власне, планую. Сьогодні о 16-й, десь приблизно 17-й годині. Я сьогодні, так запам'ятайте, Це запрошення, тому що це справді, це треба колись почати, тому що це дуже корисно. Дуже корисно. До речі, щоб ви знали, стрибати в ополонку треба повністю гору. А це не гріх? Так, що? Ні, це не гріх, тому що коли наступно, як ти маєш якийсь певний, якщо ти маєш певний одяг на собі, ті місця не відмиються від гріхів. Ці місця можуть примерзнути. А я пропоную всім чоловікам чи жінкам тільки деякі частини від гріхів відмивати. Навіщо повністю пірнати? Я думаю, що коли ти при температурі мінус 20, то вже ніхто ні на кого увагу не звертає. При мінус 20 чоловіки і жінки майже не відрізняються один від одного при такій температурі. Всі є одною консистенцією. Так само, як наш наступний гурт, який називається «Мобільні блондинки». Вони сібляки і всі однієї консистенції, всі білі. Слухайте, перед тим ми говорили про чортів, чотирьох, появилися четверо ми. Зараз ми говоримо про наступний гурт «Блондинки», і ми, так би мовити, підводимо наступну тему. Дві білявки. І Нянь все ж таки знаходить один одного у нас в ефірі. Після цього кліпу ми відразу повертаємося до українських барв. У нас є тест для цього колективу, і, звичайно, ми послухаємо виконання їхніх композицій, їхніх пісень. П'ять блондинок змусили нас з Помелою просто піднятися, підвестися і стати на ноги для того, щоб краще зрозуміти, що ж вона такого там сказала. Але це не єдиний привід для того, щоб ми піднялися. Ми зараз будемо слухати виконання гурту «Українські барви», їхню композицію, яка саме присвячується сьогоднішньому святу. Проте перед цим я хотів би спитати, як українського колектива, скажіть, які домішки, якої музики ви до себе допускаєте для того, щоб глядач все ж таки більш радісно сприймав дану творчість? Дякую. Питання, ну, сама назва нашого колективу «Український бар» говорить про те, що ми намагаємося виконувати різних стилів, різних жанрів українську музику. У нас насправді 6 різних альбомів, 6 програм. Є, скажімо, там і класична українська музика, є фольклорна музика, такому класичному розумінні, і є багато таких експериментів музичних. Ми експериментуємо з українським фольком, наприклад, українську пісню виконуємо в рок-н-ролі, чи в кантрі, чи в квітстепі, тобто таке. І маємо окрему цілу програму, такому поп-рок-попс. Тобто всі люди, які бояться української народної музики, сьогодні можете її не боятися, тому що виконання українських барв, ця композиція звучить і по рок-н-рольному, і по джазовому, і по степому, і як завгодно. Люди, які не вірять, що можна грати рок-н-рол на баяні, також потім вони порозуміють, що все-таки можна. Ось так от. А тепер для того, щоб перевірити, чи справжні це українські барви, чи добре ви знаєтеся на кольорах, для всіх учасників цього колективу, у нас з Помелою є тест. Вікторина на знання ефекту фарб. От скажіть мені, перше запитання. Колір, за допомогою якої раніше лікували безсоння? Білий, червоний чи синій? Безсоння? Да, так, з моєї покою. Ну, якщо лікувати безсоння, білий, червоний чи синій? Я думаю, тільки червоний. Безсоння. Ні. Ага. А лікувати? Лікували, так. Я думаю, треба пробуджувати. Ну, якщо лікувати, то, напевно, я не знаю. Такий холодний. Синій колір. Ну що, далі, друге запитання. Який колір використовувався в багатьох в'язницях США для утихомирення буйних ув'язнених? Ви це маєте знати. А. Блакитний, Б. Ніжно-рожевий і В. Фіолетовий. Так. Ніжно-рожевий. Бачите, я ж кажу, ви маєте це знати. Який колір, за спостереженням фахівців, у поєднанні з ясно-зеленим і блакитним, зменшує страх пацієнта на прийомі у зубного лікаря? Це, до речі, також жовтий, червоний чи чорний? Жовтий. Якийсь. Я думаю, що жовто-блакитний прапор нашої держави – це найкращий фон, який можна вішати для того, щоб і заспокоювати, і знімати страх в стоматологічних кабінетах. І збуджуватися, якщо потрібно. А ще можна слухати музику. Так. Зараз в вашому виконанні, будь ласка, хотіли б послухати вашу пісеньку «На водохрещому». Дуже дякую. Ми всі знаємо, що в Україні є традиція на водохресті саме щедрувати. Отже, ми віншуємо вас тим Йорданом. Бог мій об'явився в трьох святих особах, де Христос хрестився на Йорданській мові. Горою Дух Святий над ними літає, і на долині світом наповняє. Здивався весь світ, вся Божа родина, що Іоанн Предтеча хрестить Бога Сина. І ми ходимо по воду священо, і освятим душу охрещено, а та вода буде всім помічна, а вам, Господь,
на нові літа. Повінчувати, щастя бажати. А йди ж за грішми та до комори, ключики бери, скриньки розмикай, нам грошей давай. Ой, давай, давай, не затинайся, бо як не маєш стати, не підем з хати. Євгенія Власова, альбом і плакат, і диск, це те, що у нас є зараз в студії замість грошей. Візьмете? Підходить. Беріть. Далі ми продовжуємо наш «Good Morning», не менш зривову композицію від Галі Маків. Маланка.